як заробляти та ще й з користю для суспільства. Про це сьогодні говорили на панельній сесії «Соціальні інновації. Нове рішення старих проблем». Успішні молоді підприємці та керівники громадських організацій запропонували своє бачення ведення сучасного бізнесу, котрий, за їх словами, повинен поповнювати не лише гаманці, але й допомагати соціуму. Метою цієї школи є зібрати активних людей, надати їм необхідні навики. Школа побудована таким чином, що протягом тижня люди проробляють всю ідею від ідеї до втілення. Тобто видається бізнес-модель готового підприємства, яку вони готові втілювати одразу після завершення школи. І кращий проект отримує, звісно, фінансову підтримку для свого розвитку. На обговорення завітали також представники кількох районних благодійних організацій. Оксана Бойчук представляє Коломийський фонд боротьби з фетальним алкогольним синдромом. Мета жінки – зменшити вплив шкідливих звичок на підлітків та молодих мам. Благодійниця переконує, на тренінг приїхала за знаннями, адже без теоретичної бази на успіх годі сподіватись. Я хочу отримати знання, щоб правильні робити кроки, щоб втілити в це життя і дійсно працювати над програмою запобігання вживання алкоголю взагалі підлітками. Ми хочемо працювати над соціальною рекламою, тому що всі знають, що шкідливо вживати алкоголь, але не знають чому. Там якраз показують наслідки, чому це шкідливо, і як запобігати цьому, і як проводити просвітницьку діяльність. Для нас це важливо. Щоб довести, що синтез бізнесу та соціальної сфери таки можливий на практиці, організатори розповідають про свої успішні проекти. Найцікавішим є те, що у них задіяні люди, котрі, здавалось би, не матимуть змоги повернутися до нормального життя. Адже серед них і колишні в'язні, і люди з обмеженими можливостями. Я можу похвалитися успішними кейсами і проектами Сум, де недавно школа завершилася і було закінчено 5 успішних проєктів. Серед них можна виділити 2. Це є відкриття квіткового магазину із кав'ярнею, де працюють виключно і навчають жінок, які перебувають в зоні ризику. Наступним проєктом є солодощі із гречки. Це також люди об'єдналися, молоді люди, які перебували на біржі праці, втратили роботу і зараз не об'єдналися для того, щоб виготовляти ці традиційні українські солодощі із гречки. Долучитись до спільної справи організатори Української соціальної академії запрошують усіх, хто готовий ділитися власними ідеями та втілювати їх у життя. Загалом у проєкті задіяні Волинь, Сумська та Івано-Франківська області. Лілія Звончук, Андрій Гаргара, телеканал 402.